На сьогоднішній день економічних підстав для подальшого здорожчання харчів фактично немає. Зернові цьогоріч вони є дешевшими у порівнянні з минулорічними показниками, отже крупи фактично є дешевшими. Що стосується овочевого набору, то погодні умови несприятливі, а також ажіотажні настрої як товаровиробників, так і фактично споживачів, вони призвели до суттєвого цінового зростання як протягом всього маркетингового року, так і особливо наприкінці вересня місяця. В подальшому, якщо погодні умови стабілізуються, відповідно повинна стабілізуватися ціна і на овочі. Винятком може становити картопля, але наприкінці вже зимового періоду.